Усіх вітаємо, любі друзі! В цьому випуску справжній заговор у ФІФА. Аргентину та Мессі тягнуть у фінал чемпіонату світу. Єгипет звинуватив ФІФА у договорняку після поєдинку проти Аргентини. ФІФА та Інфантіно пояснили, чому скасували червону картку гравцю збірної Америки. Любі друзі, підтримайте україномовний Ютуб вашим лайком цьому відео. Та поїхали дивитися новий випуск разом. ФІФА готує повернення Росії у міжнародний футбол. ФІФА проведе зустріч, на якій буде обговорено питання зняття дискваліфікації з російських футбольних команд. Про це повідомляє авторитетне видання Sky Sports. За інформацією джерела, поштовхом до цього стало рішення Міжнародного олімпійського комітету відновити в правах Олімпійський комітет Росії, а також скасувати всі обмеження на участь російських спортсменів в олімпійських турнірах. З 2022 року, з самого початку російського вторгнення на територію України, російські команди не беруть участі у змаганнях під егідою ФІФА. Втім, зараз Інфантіно хоче переглянути це питання, а отже, Росія близька до повернення у великий футбол. ФІФА вирішила покарати Балогуна після грандіозного скандалу на чемпіонаті світу. Дисциплінарний комітет ФІФА пояснив рішення щодо нападника збірної Сполучених Штатів Америки Фоларіна Балогуна після його вилучення у матчі 1/16 фіналу чемпіонату світу проти Боснії. На американського форварда наклали штраф у розмірі $40 тисяч, а також призначили одноматчеву дискваліфікацію. Втім, відсторонення не набуло чинності одразу. Виконання покарання призупинили на 1 рік відповідно до статті 27 Дисциплінарного кодексу, що дозволило футболісту зіграти у матчі 1/8 фіналу проти Бельгії, який американська збірна програла з рахунком 1-4. У ФІФА окремо наголосили, що чинні правила дозволяють відкладати виконання дискваліфікації у справах, які не пов'язані з маніпулюванням результатами матчів. За словами організації, усе було в межах закону і не має жодного відношення до дзвінку Інфантіно з боку Трампа. ФІФА продовжує вляпуватися у скандали. На цей раз це відбулося у матчі Єгипет-Аргентина на чемпіонаті світу з футболу. Збірна Аргентина до матчу проти африканської збірної вважалася безумовним фаворитом у цій дуелі. Аргентинці, яким фактично подарували найлегшу сітку на турнірі, серед усіх топ-збірних вийшли на матч проти Єгипту доволі розгубленими. Команда не виглядала як чинний чемпіон світу, і якби не пенальті, то взагалі б не мала шансів забити гол в першому таймі. Але і пенальті не допоміг. Мессі, який до цього покорив Йорданію, Алжир, Австрію і грізний Кабо-Верде, не переграв єгипетського воротаря з позначки. А далі Єгипет показав усю свою єгипетську силу. Команда з Африки неодноразово ловила аргентинців на контратаках і забила ще у першому таймі свій м'яч. Здавалося б, у другому таймі грізна Аргентина повинна проснутися. Але ні, цього не відбулося. Так у латиноамериканців були моменти, удари, але все марно. Пробити єгиптян вони не могли. Натомість Салах і компанія постійно вибігали в контратаки. І одна з таких контратак завершилася голом від Зіко. Але тут і гру вступає найсильніша зброя аргентинців на чемпіонатах світу – Інфантіно та його ВАР. ВАР відмотав епізод на 20 секунд назад та зафіксував доволі неочевидний фол гравця Єгипту ще біля кутового прапорця власних воріт. Так, можливо, фол був, але скільки часу з того моменту пройшло, щоб це було привідом відміняти гол? Тут величезне питання. Втім, Єгипет таки забив другий м'яч, і вже навіть Інфантіно нічого не зміг подіяти, коли його улюблену збірну вразили другий раз. Цікаво, що сам Інфантіно на стадіоні не приховував своїх симпатій до Аргентини та дуже розчарувався, коли Єгипет забив другий гол. Але далі сталося щось неймовірне. Таке відчуття, що Єгипет кинув грати та пропустив тричі у кінці зустрічі і у підсумку вилетів з турніру. Цікаво, що при рахунку 2-2 перед гольовою атакою аргентинців був спірний момент, де Салах впав у штрафному майданчику аргентинців,
Але ВАР вирішив, що дивитися епізоди 20 секунд тому можна лише в одну сторону. Аргентина знову на фарті йде далі, де на них чекає черговий грізний суперник – збірна Швейцарії, ще одні улюбленці Інфантіно та кабінетних ігор із залученням лікарів-кантонів. Мессі вчетверте за чемпіонат світу став найкращим гравцем матчу. Після завершення матчу 1/8 фіналу чемпіонату світу Аргентина-Єгипет ФІФА назвала найкращого футболіста поєдинку. Ним прогнозовано став форвард команди з Південної Америки Ліонель Мессі. Аргентинець відзначився незабитим пенальті, а пізніше – гольовою передачею та м'ячем. Незважаючи на те, що головним героєм Аргентини став Енцо Фернандес, все рівно титул найкращого гравця віддали Мессі, так само, як це було у 2014 році, коли Ді Марія самотужки витаскував ту Аргентину, але героєм завжди призначали Мессі. В Єгипті вибухнули після поразки від Аргентини і знайшли винного. Вінгер збірної Єгипту Мустафа Зіко різко висловився після завершення матчу чемпіонату світу, переможцем якого стала збірна Аргентини. Автор забитого голу привітав аргентинську команду з титулом, однак водночас заявив, що, на його думку, суддівство було несправедливим. Вітаю Аргентину з перемогою на чемпіонаті світу. Турнір був підлаштований, їм більше нічого не було потрібно. Суддя був несправедливим, сказав Зіко. Підтримав свого гравця і тренер Єгипту Хосам Хасан, цитуємо наставника. Я скажу те, що в мене на думці, незалежно від наслідків. Це був явно договірняк, і весь світ це бачив. Усе зводиться до грошей, вони хочуть, щоб Мессі залишився в турнірі. У футболі багато чого відбувається поза полем через чиїсь інтереси. Те, що сталося, було несправедливим. Єгипет заслуговував на вихід у наступний раунд. Саме ми були кращою командою у матчі проти Аргентини. І я хочу сказати ще одне. Якщо вони так сильно хотіли, щоб Аргентина перемогла, навіщо тоді запрошувати всіх інших приїжджати та брати участь, сказав тренер. Ніколи такого не було. І ось знову улюблену команду Інфантіно Аргентину знову штучно тягнуть у фінал чемпіонату світу. Аргентина точно не заслуговувала бути серед 8 найсильніших збірних цього чемпіонату світу. Спочатку Аргентині підсунули слабку групу з Алжиром, Йорданією та Австрією. Потім підсунули хоч і бойовитих, але дебютантів Кабо-Верде. А далі був Єгипет, який теж зірок із неба не хватає. Але навіть і тут Аргентина примудрилася ледь не вилетіти з турніру. Якби суддя зарахував другий гол, то рахунок у матчі був би 3-0. І з такого Аргентина вже не вибралася б. Якщо перемотувати усі моменти на 20-30 секунд назад, то тоді можна скасовувати кожний другий гол у футболі. Чому, наприклад, тоді не скасували пенальті бразильців у матчі проти Норвегії, де був потенційний фол до цього моменту у центрі поля? Чому ФІФА вибірково підходить до своїх моментів? Відповідь очевидна. Гроші. Їм вигідно залишати Мессі та Аргентину на турнірі. Адже вони банально принесуть більше грошей, ніж Єгипет у наступних матчах. Тепер в чвертьфіналі на Аргентину знову очікує легкий суперник – ніяка збірна Швейцарії, яка також пролізла в 1/4 фіналу завдяки легкому жеребу в групі та серії пенальті у матчі проти Колумбії. Просто нагадаємо, що у 2022 році перший сильний суперник по жеребкуванню для Аргентини був лише у фіналі. До цього були усі Саудівській Аравії, Польщі та Австралії. Те ж саме було і у 2014 році, де лише у фіналі на Аргентину очікувала потужна Німеччина. І от знову аргентинців тягнуть у цей фінал. Але що їм там робити з такою грою? І Франція, і Іспанія будуть тільки раді такому супернику та із задоволенням поставлять улюбленців Інфантіно на місце. Друзі, а як вам такий безлад на чемпіонаті світу, коли Трамп і Інфантіно роблять все, що захочуть, скасовуючи картки, підлаштовуючи жереб для Швейцарії, Аргентини та Америки і радіють перемогам тієї самої Аргентини? Пишіть в коментарях нижче вашу думку. А у нас на цьому все. Дякуємо, любі друзі, вам за ефір.
Поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. До нових зустрічей! Бережіть себе та Україну!